17 квітня – День пожежної охорони. Це професійне свято рятувальники відзначають щороку, починаючи із 2013-го. Сьогодні ми розповімо історію найстаршого ветерана пожежної охорони на Прикарпатті. 85-річний Євгеній Просяник майже чверть століття був головним рятувальником Коломийщини. Про роботу пожежників минулих десятиліть, будівництво сучасної пожежної частини у Коломиї та покликання рятувальників розповів журналістам НТК. Євгеній Просяник – уродженець Харківщини, випускник Харківського пожежно-технічного училища. Не одне десятиліття пропрацював на керівних посадах пожежної охорони на Прикарпатті. Зокрема, майже 25 років був головним рятувальником Коломийщини. Працював тут, починаючи із 1976 року. Тоді пожежна частина ще функціонувала у центрі міста, позаду ратуші. Тут знаходилися інспекція державного пожежного нагляду. На час мого прибуття в ній, крім мене, знаходилося ще 7 офіцерів, які здійснювали державний пожежний нагляд. Крім того, що був начальником інспекції, одночасно був і начальником гарнізону пожежної охорони міста Коломиї, також цього району. Єдина професійна пожежна охорона Коломийщини у ті роки функціонувала саме тут, продовжує Євгеній Просяник. Крім цього, у нашому районі знаходилася в Отинії пожежна частина, а також у Печеніжині. У господарствах району на той час було її досить мало. Ми працювали над тим, щоб зміцнити пожежну охорону району, і для цього було перекладено багато зусиль. Головна пожежна частина Коломийщини функціонувала у центрі міста до початку 90-х років. Тоді ж розпочалося будівництво нового приміщення, яке б відповідало усім вимогам. Його збудували на околиці міста. Тут працює пожежна частина і досі. Була крайня необхідність розширити приміщення пожежної частини для розміщення техніки і людей, що й було зроблено. Ця частина будована на протязі десь 4 років. В даний момент вона знаходиться однією з кращих в області, а також і в Україні. Тут створені всі умови для проходження служби. Є караульне приміщення, є побутові приміщення, які задовольняють в даний час всі вимоги для того, щоб нормально проходила служба працівників пожежної охорони. Зараз Євгенію Просянику 85 років. Він найстарший ветеран пожежної охорони на Прикарпатті. На пенсію вийшов у 52 та ще донедавна продовжував працювати на різних підприємствах у сферах охорони праці та пожежної охорони. Я старався служити, працювати так, як мене вчили. Євгеній Просяник пригадує, у часи його керівництва було кілька масштабних пожеж на підприємствах Коломийщини. Відправлялись тоді коломийські рятувальники і на ліквідацію Чорнобильської катастрофи. І щоденно виконували свій обов'язок. Допомагали людям під час надзвичайних подій, що і сьогодні сумлінно виконують сучасні рятувальники. Пожежні були першими для того, щоб надати допомогу людям. Але можливості в той час, які зараз є, зовсім-зовсім непорівнянні. Техніка, яка була в ті роки, не можна, не дивлячись із задоволенням, сказати про цю техніку, є сучасна техніка європейського зразку, задовільняє всі вимоги, що до гасіння пожеж, що до ліквідації інших нещасних випадків. Євгеній Просяник каже, робота рятувальника – це покликання. І хоч минуле десятиліття, вдосконалилась техніка, впровадили більш сучасні технології, у сучасних умовах рятувальники демонструють свою відданість справі, допомагають людям, часто ціною власного життя. Ольга Гриджук, Сергій Угрин, події НТК. Більше про Євгенія Просяника зможете дізнатися після випуску новин у програмі «Цікаві люди» на телеканалі НТК.